святкуємо учителів. З прекрасним професійним святом. Нехай щастить на ниві цій. Ваш труд важливий та багатий. Плачу несете в життя. Справді, найголовніше. Свідчимо всіляких Бог. І успіхів в житті вірніших. Уся шкільна наша родина щиро вас вітає. Щастя, здоров'я і успіхів вам бажає. Хай вам, Боже, ще довше володіти. Та й не одну осінь ще з нами зустріти. Зате тепло, що в серці нам вкладає. Любов до рідної землі. Зате добро, яку ви нас навчаєте. Спасибі вам, дорогі вчителі!